Як зробити свічку вдома із солі, зубочисток та олії, все неймовірно просто. Для виготовлення такої свічки не знадобиться віск чи парафін, а процес створення займе не більше п'ятьох хвилин. Свічки це те, без чого не може обійтись жодне ідеальне романтичне побачення. А в реаліях, у яких доводиться жити українцям, то свічами доводиться користуватися щодня через відключення світла. Нині в магазинах найчастіше залишаються лише дорогі свічки, а дешеві швидко згорають. Але, виявляється, свічку можна зробити вдома, і на це не потрібно буде навіть парафіну чи воску. Вам знадобиться лише те, що і так є у вас вдома. Що знадобиться для того, щоб зробити свічку? Перше ємність, друге матеріал для гніту третє, кам'яна сіль четвертє. Рослинна олія як зробити свічку. Вам необхідно змішати сіль та будь-яку рослинну олію одного до одного. Для свічки підійде навіть відпрацьована олія. Для гніту можна використати зубочистки. Їх необхідно взяти декілька та з'єднати між собою, наприклад, скотчем, щоб отримати потрібну висоту гніту. Ці зубочистки необхідно щільно обмотати ватою. Верхній кінець зубочисток з ватою слід змочити олією. Нижнім кінцем зубочистки потрібно вставити у тіло свічки і вона вже стане готовою до використання.